До вашої уваги унікальна сорочка, яка належала легендарній людині. Народився Роман Дячун в селі Сміківці, навчався в Тернопільській гімназії. Коли розпочалася Друга світова війна, він долучився до визвольної боротьби ОУН-УПА. Вишиванку повстанця показує завідувачка сектору зберігання відділу фондів краєзнавчого музею Галина Завіша. Наша сорочка традиційна для Тернопільського регіону. Вона пошита з білого вже фабричного полотна, крій з кокеткою, з пазушним розрізом, оздоблена на стійці та пазусі. Традиційні техніки, які характерні для північного регіону нашої області – це стебловий шов, ретязь та наборування або рахункова гладь. Кольори теж характерні для даного відділу. За словами Галини Завіші, сорочку музею у 2002 році подарувала сестра Романа Дячуна Марія, яка теж була учасницею визвольного руху. Сорочка до нас потрапила вже в такому досить походженому стані, але тим більш вона для нас є цінною. Підпільна діяльність Романа Дячуна була спрямована на підрив радянського режиму в Тернополі, каже завідувач відділу новітньої історії краєзнавчого музею Володимир Пукач. Йому з часом доручили досить відповідальні посади. Тобто він був заступником районного провідника ОУН і також був районним референтом Служби безпеки ОУН. Це фото приблизно 1940-х років. Поділився з нами цим фото його близький родич, тернополянин Ігор Аркуша. Оригінальність цього фото, що Роман Дячун зображений якраз в цій вишиванці, яка зберігається в фондах нашого Тернопільського обласного краєзнавчого музею. За словами Володимира Пукача, з 1943 року Роман Дячун активно включився у визвольну боротьбу. З 1944-45 років він вже часто проживає в Тернополі на нелегальній квартирі. Що цікаво, що адреса цієї нелегальної квартири також відома. Це сучасний будинок по вулиці Бандеря, 33. Власне, цей будинок не існує, але на його місці споруджена будівля. Тоді вона, звичайно, так не називалася. Це була вулиця Леніна. Підпільнику допомагала його дівчина, каже Володимир Пукач. Дівчину його піймали війська МДБ в 1950 році. І фактично Роман зрозумів, що до нього вже добираються так само оці спецпідрозділи МДБ і його життя, його свобода під загрозою. 7 червня 1950 року цей будинок був оточений. Почалася перестрілка, Роман мав з собою зброю, він дуже влучно старався цілитися в офіцерів радянських спецслужб, загинуло кілька військових. От і Роман зрозумів, що він не вирветься з цього оточення. Він вистрілив собі в підборіддя і закінчив таким чином життя власне такою геройською смертю. У 2005 році на будинку за адресою Степана Бандери, 33, Романові Дячуну встановили меморіальну дошку. Ірина Моргун, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.